Президент Володимир Зеленський попереджає, що війна в Україні може перетворитися на глобальну війну, оскільки Росія ініціює конфлікти у різних частинах світу і продовжить це робити, доки США та Китай не застосують заходів для припинення її агресії. Володимиром Зеленським в інтерв'ю виданню За Сан наголосив на тому, що повномасштабна війна, яку розпочала Росія в Україні, може мати далекосяжні наслідки і призвести до глобального конфлікту. У своєму висловлюванні він зазначив, що кровопролитна війна в Ізраїлі була своєрідним бажанням Росії, яка надавала підтримку та тренування бойовиків терористів. Зеленський акцентував на тому, що Росія та Іран є партнерами в цьому контексті. Президент України вважає, що Володимир Путін умисно розпалює вогні конфліктів у різних частинах світу, які можуть вийти з під контролю, якщо його не буде зупинено. Пряма мова. Китай може тиснути на Росію більше. Я не бачу, щоб Китай був зацікавлений у Близькому Сході, як Росія і Іран. Я не думаю, що Китай зацікавлений у тому, щоб допомагати Росії окупувати Україну. Все непросто. Україна сьогодні перебуває в центрі цих глобальних ризиків Третьої світової війни. І я дійсно думаю, що Росія буде тиснути доти. Доки Сполучені Штати і Китай разом не скажуть їм дуже, дуже серйозно, щоб вони забиралися геть із території, Росія зараз не відчуває, що весь світ проти неї. Ми справді думаємо, що вони готуються зараз на Балканах, вони роблять нові кроки. І ми думаємо, що вони намагаються підготувати або навіть навчити деяких людей. І я думаю, вони не закінчать. Ідея полягає в тому, щоб почати один конфлікт, розпалити нові пожежі. Я думаю, ідея Росії полягає в дестабілізації завдяки новим осередкам вогню. Деталі, Зеленський констатував, що крів стикається з багатьма проблемами зараз, серед яких і проблеми з підтримкою в Конгресі США він зазначив, що ситуація на Близькому Сході не допомагає Україні. Зеленський визнав, що без західної допомоги Україна не зможе перемогти, бо власних військових і фінансових ресурсів буде недостатньо, щоб захистити себе. Проте український лідер переконаний, що якщо Росія переможе Україну, то наступними будуть країни НАТО. Пряма мова ми втрачаємо наших людей, а не європейців, американців. Я, звичайно, не бажаю вам втрачати своїх солдатів. Якщо вони вб'ють нас. Якщо вони знищать нас, вони дуже швидко окупують країни НАТО, і після цього ви будете виводити своїх солдатів. Якщо ви не перекинете своїх солдатів воювати за НАТО проти Росії, то НАТО не буде.